глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Мене звати Наталя Гатеш. Ми розпочинаємо діалоги. І сьогодні моїм співрозмовником буде депутат Чернівецької міської ради Юрій Бурега. Пане Юрію, вітаю в нас в студії. Доброго дня. Ми сьогодні будемо говорити про те, чим живе Чернівці і, власне, чим живе Садгора. Знаєте, от розділимо, власне, ці дві теми. Була заява, говоримо спочатку про політику, була заява Чернівецького міського голови про те, що от пора нинішньому складу депутатському іти на перевибори. Пане Юрію, готові йти на перевибори, чи все ж таки оця заява, вона дещо була політичною, десь поспішною? Той, хто працює, той виборів не боїться ніколи. Разом з тим, як на мене, то ця заява суто політична, вона якби не має юридичного підґрунтя. Так, в сесійній залі важко, так, в сесійній залі приймається рішення десь незрозуміле для багатьох людей, але разом з тим, як на мене, сьогодні депутатський корпус в тому числі хоче змін, серйозних змін, не поверхневих змін. І часто-густо ми бачимо, як виконавчі органи міської влади зупиняють цей рух і в тому числі десь не сприяють позитивному рішенню у сесійних залах. Тобто не всі пропозиції, які пропонуються депутатським корпусом, виносяться в рішеннях. Ми не бачимо ті пропозиції, які пропонуються вже саме на голосування. Тому десь і в тому числі хтось із депутатів говорив, що витягується з рукава певні рішення і приймаються на сесії Чернівецької міської ради. Це були деякі пропозиції, які були пропоновані в тому числі департаментам, але вони не були відображені у проєктах рішення. Тому депутати виносили на розгляд сесії і за них голосували. А вибори, хто планує йти на вибори, я думаю, і працює, то вибори для нього не страшні ніколи. Політична сила, яку я представляю, партія «Батьківщина», завжди готова на вибори. І в тому числі для нас це не новина. Ми найбільш досвідчена сила у парламенті Чернівецькому, і разом з тим в будь-який час, скажімо так, ми готові до того, щоб нам чернівчани дали оцінку роботі і нашій політичній силі. Хто все ж таки не знайшов от якраз от того компромісу, хто не йде на зустріч один одному? Тобто це в першу чергу от міська рада на чолі з Олексієм Каспруком, чи все ж таки депутати? От хто винний, на вашу думку? Тому що от в цій заяві чітко звучало, що ця рада є неефективною. Я скажу, що не буває, коли є дві сторони, щоб тільки одна сторона була винною в усіх бідах. Завжди винні дві сторони. Якщо є цікаві пропозиції з одної чи з іншої сторони, чи від міського голови, чи від депутатського корпуса, та чи інша сторона повинна дослуховуватися. І якщо навіть не згідна з тою пропозицією, але вона має позитивне рішення для чернівчан, то треба поступатися своїм, знову ж таки, як і для міського голови, так і депутатському корпусу, поступатися своїм для того, щоб рішення були прийняті. Рішення практично всі приймаються. На жаль, форма, десь ми вже говорили, що форма трошечки не така, якби нам хотілося б це бачити. Але це перехідний період після того, що ми бачили, що в країні твориться те, що ми бачили, на жаль, в освіті останніми місяцями, що на сьогодні ми не можемо навіть ті проекти рішення, чи ці кошториси, які ми сьогодні пропонуються, не можуть піти в рух через те, що людина відсторонена від своєї роботи, інші не працюють в цьому напрямку, і ми не можемо сьогодні навіть використовувати ті кошти, які вже розподілені Чернівецькою міською радою. Тому рішення, як на мене, перш за все політичне. От, Юрій Іванович, знаєте, от складається таке враження, що у світі дуже класно замяли от той конфлікт, який нещодавно розглядали депутати Чернівецької міської ради, і це був скандал взагалі на місто і на область, можливо, навіть і на Україну. Ви знаєте, от я бачила, що в Польщі депутат, одна жіночка, депутат, вона просто прокнокодавила, да? Її за це просто сказали до побачення. А у нас виходить так, хабарі дають, хабарі беруть, це розглядається на сесії, потім воно класно заминається, і ми далі працюємо. Чому у нас взагалі в місті, в Україні от таке відбувається? Ви знаєте, коли ми розглядали це питання, так, я також виступав і говорив, що оцінку саме цій людині, правову оцінку, звичайно, дасть суд. Ми не повинні вмішуватися в судовий процес, в дослідження, які там сьогодні ведуться, слідчі дії. Разом з тим,
підсвідомо і свідомо розуміємо, що на сьогоднішній день буде величезна проблема використання коштів в освіті. Через те, що там працювала практично одна людина над покращенням матеріально-технічної бази всієї чернівецької освіти. І на сьогоднішній день, на жаль, гроші, які виділені ще в грудні місяці в основному бюджеті, вони сьогодні не можуть використовуватися, бо все було зав'язано на цій людині. І сьогодні вона відсторонена. Інших людей там немає, які би займалися цією роботою. Тому певні роботи, а це процедури сьогодні, які мали би розпочинатися, і роботи реально розпочинатися під час уже літніх канікул, вони сьогодні не працюють, не розпочинаються. Можливо, ви знаєте щось? Проблема. Можливо, ви знаєте щось, там візьмуть іншу людину, чи якось вони вирішують це питання, тому що насправді зараз завершується навчальний рік, буде час для підготовки до нового навчального року, і виходить, якщо людина відсторонена, то під загрозою наступне, підготовка до наступного. Ви знаєте, я не вмішуюся особисто там в якісь розпорядження чи в речі в освіті, це має робити працівники від освіти. Ми, як депутати, як і колишній голова районної ради, ми завжди сприяли, допомагали освіті над, перш за все, розвитком матеріально-технічного забезпечення міста і освіти безпосередньо, так і над допомогою благоустрою в тому числі. Наша задача – допомогти, сприяти. Сьогодні в освіті немає людей, які могли би робити кошториси. Ми це робимо. Ми знаходимо людей, які мають право, мають ліцензію. Ми шукаємо те, що треба допомогти, і ми готові сьогодні співпрацювати. Але замість кого працювати ми не можемо, бо тому що людина відповідає, людина ставить підпис, має бути людина, яка несе відповідальність за ці всі речі. Те, що ми привели, зробили кошторис, це мусить зробити людина, яка має на це право, яка має це вміння, яка має ліцензію. Management. Ми зробили. Я не можу поставити підпис за чи начальника там управління, чи заступника по господарській частині. Інша людина, крім саме її. Але коли немає цієї людини просто на робочому місці, бо вона відсторонена, то це і проблема для всієї освіти. Це проблема для кожної окремо школи, які ми виділяли кошти. Це 5 шкіл, які ми чули на останній сесії, де потрібно робити харчоблоки. Це гроші виділені ще в грудні місяці, і їх треба робити, а процедура то не одноденна. Там є тендери, там є сотні тисяч гривень на кожен об'єкт, а це через Прозоро, це дні, а в кінці травня, початку червня мали би розпочинатися ці роботи. І я впевнений, що вони вже будуть затримкою, і потім хтось буде розказувати, що ми не встигли використати якісь кошти. Знову ж таки, проблема менеджменту, те, що у нас, напевно, останній рік дуже активно обговорюється в Чернівцях про кадри, що нам не вистачає от хороших кадрів, це правда? Я колись написав ще в минулому році статтю, як на мене гарна, вона мені самому сподобалася. Я беру на себе там певну відповідальність, десь бути критикованим ці речі, бо сьогодні питання корупції піднімається на досить високий рівень в Україні, і через ці речі, в тому числі, ми і десь якихось міжнародних коштів не отримуємо. Разом з тим, як на мене, питання номер один сьогодні – це питання кадрів. Сьогодні дуже багато проблемних місць, особливо технічних, це у всіх комунальних підприємствах, на всіх об'єктах і суб'єктах життєдіяльності міста сьогодні є проблема кадрів. Це питання номер один. Питання корупції – це також проблемне, але воно десь третє, п'яте, сьоме, не знаю, не готові там його по якомусь ражі розставляти. Але разом з тим, питання номер один я би сьогодні назвав це питання професійності, професіоналізму в кожного на своїй роботі. І перш за все технічних працівників. Така відома технічна розвинута країна, як Японія, прийняла мораторій на 15 років по розвитку, по навчанню гуманітарними науками, а йдеться про розвиток технічних наук, нових технологій, новітніх технологій, IT-технологій, які дають сьогодні величезний розвиток країні. І в цьому є величезна проблема, в тому числі країни і Чернівці, зокрема. От якраз таки, якщо говоримо про кадри, про професіоналізм, який би мав бути у керівництва, у людей, які працюють на комунальних підприємствах, можливо, тому у нас би не було таких збитків на підприємствах, на вашу думку. Все ж таки, там проблема все ж таки в неякісному управлінні, чи там в іншому проблема. Тому що кожного місяця оці комунальні підприємства, вони просять фінансової підтримки у Чернівецької міської ради. От зараз також будуть розглядати депутати і ще одне. Тут є сукупність усіх проблем і всіх речей.
І в тому числі, що, наприклад, на утримання житлового фонду тарифи не піднімалися з 2009 року. З 1 квітня 2009 року, коли мінімальна заробітна плата сягала 744 гривні, коли солярка коштувала 7 гривень. І це сьогодні складені тарифи таким чином, щоб утримати житловий фонд. Звичайно, ці підприємства будуть збитковими. Звичайно, вони сьогодні не надають не то, що якихось належних послуг. Uh-huh. Вони практично жодних, крім аварійних послуг, не надають, тому що вони не мають коштів на ці всі речі. І це і проблема номер один. І проблема номер два, звичайно, це є проблема кадрів. Тому що є досить гарні спеціалісти, досить гарні керівники на підприємствах, а є керівники, які не мають досвіду роботи. І в тому числі в жрепах, в тому числі великих комунальних підприємств, які забезпечують життєдіяльність міста, люди керують без досвіду, без відповідної освіти. І це, звичайно, відображається на рівні надані якості послуг і прийнятті управлінського рішення. Адже рішення управлінське – це саме та відзнака, по якій ми повинні відзначати керівника. Яким чином? Бо в керівника можуть бути кошти, а можуть не бути. Були роки, де бюджет ледь-ледь закривав захищені статті. Тобто енергоносії, заробітна плата, дітям на харчування і на проїзди. Все. Інших речей на розвиток не було. І в такий час, який би ти не був керівник, досвідчений, освічений, ти не можеш прийняти ефективного рішення. Разом з тим, якщо сьогодні є кошти, а в Чернівцях сьогодні є кошти в Чернівецькому міському бюджеті, якби їх мало не було, але вони є, то визначати керівника повинно саме по ефективності управлінського рішення. На жаль, ефективність використання коштів, в тому числі в Чернівецькій міській раді, є досить на значному низькому рівні. Ще запитання по історичній спадщині. У нас є центр міста. Ви бачите, в якому стані він знаходиться, і на утримання оцих всіх гарних будівель дуже мало коштів. Тобто це по залишковому принципу. На вашу думку, чи це правильно? Тому що років 5-10 навряд чи щось залишиться з того, що є. Підвали у нас мокрі, стіни у нас мокрі, і невідомо, що буде. Любе житло, як і любий організм, живий організм, потребує догляду щоденного. Як кожен із нас прокидається вранці, помився, одягнув чистий одяг, якісь проблеми є, лікує його. Так само і любий будинок, будівля, і в старичній частині міста, і десь на околиці любі справи повинні бути постійними. В тому числі гідроізоляції, якої, напевно, що під час радянського всього періоду і вже 25 років незалежності практично ніхто не займався. А ці будівлі, наше місто є специфічним, є де досить низький рівень ґрунтових вод, а є низини, де рівень землі – це рівень ґрунтових вод. І тут без гідроізоляції будинків не обійтися. Через те, що зимою сипеться сіль, будинки, особливо в центральній частині міста, де ми говоримо про історичну спадщину, вони засолюються і наші фасади приходять в досить жахливий стан. Чи це правильно, що по залишковому принципу? Я вибачаю, що я вас перебиваю. Я розумію, хочу десь коротше, але разом з тим, в міській раді прийнята програма про співфінансування ремонту будинків, особливо це будинків комунальної власності, де 70-60% грошей виділяється міським бюджетом, а 30-40% повинно виділятися людьми. І тут уже повинно співпрацювати. Як власники житлових будинків, городяни наші повинні долучатися до цієї роботи, так і, звичайно, міський бюджет. Адже величезну частину не прямо пропорційно, а відносно ми отримуємо від туристів, які приїхають, залишають кошти у готелях, у ресторанах, у барах, в музеях, інших таких речах, і вони через це сплачуються податки підприємцями, і в тому числі місто живе і розвивається. Те, що по остаточному принципу ми витрачаємо кошти на утримання цієї центральної частини, це неправильно. Але разом з тим інституції європейські, які також підкладають плече, ми увійшли в культурну спадщину європейської частини, це наш університет ЮНЕСКО, але, на жаль, скажімо так, від цієї організації ми не отримали теж жодної підтримки, тільки палиці в колеса. Ми не можемо робити в буферній зоні цього об'єкту нічого без дозволу саме ЮНЕСКО. Але підтримки від європейських таких інституцій, на жаль, немає. Чи є підтримка сьогоднішній день от мікрорайоні Садгорі? Буде визначена дата, і там необхідні кошти, аби от якраз і святкування, відзначення цієї дати були от такі масштабними?
Як ми говорили про центр Садгори, центр Чернівців, так і про Садгору ми будемо говорити як складову міста Чернівців. І, звичайно, ми всі знаємо, що в 1965 році було прийнято рішення про приєднання в єдине місто, місто Чернівців, в тому числі Садгору. Але якби не хотілося, ми маємо певні складові. Садгора це також сталося з 6 сіл і саме власне районного центру. І в 250 років, в 2021 році, Садгора буде відзначати з дня заснування власне самого районного центру Садгора. І ми прийняли рішення про відзначення. Ми відзначали в минулому році 245-річчя, але це були більш такі організаційні заходи. Ми прийняли рішення і на організаційному комітеті, і на сесії Чернівецької міської ради про розвиток Садгори в частині культурної, частині освітянської, частині розвитку фізичної культури, спорту, благоустрою. А це вже ми розпочали і десь вже на середині роботи по будівництву клубу «Рогізна». Там вже накрито, закладені вікна, на двері, зараз проводяться роботи по облаштуванню зовнішніх фасадів. Це виділено 500 тисяч гривень на проєктні роботи по реконструкцію нашого великого, другого по величині в Чернівцях кінотеатру «Буковина», який багато років простоює, і він занепадає. На жаль, не все можна буде зберегти, тому що там великий зал збудований не з тих матеріалів, які сьогодні дозволяються для громадських збудов, але ті гроші, 500 тисяч гривень, будуть проведені реконструкція, будуть проведено за ці гроші буде проведений проєкт на реконструкцію під плавальний басейн, два тренажерні зали і буде добудований ігровий зал. Це буде великий спортивний комплекс, і чернівчани, садгірчани, яким буде ближче, звичайно, будуть мати можливість користуватися цим величезним спортивним комплексом. І спортивна школа, яка, на жаль, не має великого спортивного зала, буде користуватися на змаганнях, і городяни, і перш за все садгірчани, і напевне, що ближлежащі села, люди, які там проживають, будуть мати можливість користуватися басейном, що нам дуже необхідно. Ми заклали в програму розвитку освіти, в тому числі будівництво ще одного дитячого садочка на території сьогоднішнього будинку творчості дітей та юнацтва, де була музична школа, і, власне, будинку творчості дітей та юнацтва, бо тому що ті будівлі вже застарілі, вони навіть не мають опалення центрального, вони опалюються пічним опаленням. Це вже 19-те, навіть не 20-те століття, і ми заклали такі кошти для в цьому році для проєктних робіт, а з 18-го року розпочинаємо будівництво і реконструкцію цих об'єктів. В тому в тому числі силами дітей, силами школярів, силами дітей з садочків ми робимо благоустрій, садимо кущі, дерева. Громадські організації допомагають в прибиранні, в облаштуванні зелених зон. Тобто місто розвивається, Садгора розвивається, і в цьому напрямку також. Нам в минулому році вдалося декілька вулиць нових заасфальтувати, де 300 років існує ця вулиця, але вони до сих пір були гравійними. Це приємно, бо вулиці всі повинні бути відремонтовані. Але якщо ми витрачаємо на ту чи іншу вулицю через рік, через два, через п'ять на капітальні ремонти величезні кошти, і вони не витримують того навантаження, то люди, які живуть на периферійних вулицях, або ті, які мають багато років, але вони не асфальтовані, також мають право на існування, на асфальт, на водовідведення, на водопровід. І ще один об'єкт, який ми вже проєктували, і в цьому році маємо надію, що буде розпочато будівництво водопроводу в сторону мікрорайону Шанців, це в сторону нашого Чернівецького міського сміттєзвалища, де вода сьогодні не відповідає санітарним нормам, і просто за останні роки було дуже багато, дуже жаркі роки, і води просто фізично не було. То ми туди тягнемо водопровід. Чи легко було організовувати або вирішувати організаційні моменти, коли була Садгірська районна рада? Ви знаєте, я шкодую за тим, що на сьогодні в місті немає районних у місті рад. Напевно, що треба було реорганізації, треба було залишати якісь адміністрації без депутатського корпусу. Не було потрібно необхідність така велика кількість депутатського корпусу в місті Чернівцях. Це правильно, що провели скорочення і Чернівецької міської ради. Разом з тим, щоденні нагальні питання санітарного стану, утримання будинків, реагування на надзвичайні ситуації, а це дуже, дуже серйозні речі, які ми робили, проводили щоденно і негайно це робилося при
при особливих там надзвичайних ситуаціях реагувалося. На жаль, на сьогоднішній день це кажуть люди, що відчувається відсутність, особливо території Садвори, на якій сьогодні немає центру прийняття рішень, і сьогодні відсутня влада як така на території половини міста. І це є проблемним. Я боюсь, скажімо, наврікти, але природа має своє, і коли випадають сильні дощі, то ми реагували негайно. Ми могли попередити як мінімум людей про те, що насувається небезпека. Люди в цьому були безпечні. Ми проводили роботи по розчищенню русел річок щорічно. На жаль, за минулий рік вже ці роботи не проводилися. І мною було піднято питання на сесії Чернівецької міської ради про створення робочої групи по вивченню питання і продовження роботи по розчищенню малих річок, водовідвідних каналів, тому що ця проблема, вона є. І цю роботу треба робити постійно. Як і ремонтувати, і дороги будувати, розвивати садочки, це також необхідні речі. ЦНАП, я так розумію, не в поміч садгірчанам. ЦНАП це потрібно, це сьогодні вимога європейська, але це зроблено тільки для того, щоб відділити людину, котра приносить заяву, до людини, до котра виконує рішення. Це сьогодні зробили таку прослойку, таку прокладку між надавачем послуг і отримувачем послуг, задля того, щоб зменшити корупційні можливості впливу. Але вони не приймають рішень. Вони взяли в людини згідно усіх нормативів документи і передали тим людям, які приймають рішення. Вони рішення особисто не приймають. На жаль, але так воно є. Це не той об'єкт чи не той суб'єкт прийняття рішення, який необхідний для громадян. Які плани на найближчі 5 років? Садгори в розвитку, 250 років, це досить такі от знаменна дата, да? І чи є підтримка від міської ради, чи є підтримка від депутатів, от якраз розподіляються кошти, що вдалося вибити для Садгори, давайте будемо говорити отак. Ми раді з того, що нас почули. Створено оргкомітет, в тому числі туди ходять заступники Чернівецького міського голови. Нам вдалося в минулому році провести декілька заходів, в тому числі суто завдяки організаційному комітету, який створився з громадськості Садгірської, і в тому числі за допомогою, і в тому числі управління освіти і Чернівецької міської ради ми їх проводили. Ми будемо проводити таких заходів багато, кожного року, аби привертати увагу до кожного куточку міста Чернівців. Зараз ми говоримо про Садгору. Нам вдалося виділити досить значну суму коштів на розвиток Садгори, і було протокольне рішення заслухати в серпні місяця розпорядників коштів про виконання цього 17-го року, про виконання, про хід виконання цих рішень Чернівецької міської ради про виділення коштів. Звичайно, нам хотілося, щоб коштів було виділено більше, адже величезні проблеми у нас сьогодні є ще з тротуарами. У нас є такі місця, де в коліно вибиті автомобілями тротуари. Це біля наших промислових підприємств, біля олійно-жирового комбіната, біля ВАД Денисівка, біля бувшого м'ясокомбіната. Це підприємства, які працюють. Вони повинні працювати спокійно і сплачувати податки в нас міський бюджет. Але разом з тим ми розуміємо, що ці автомобілі наносять в тому числі і шкоду для нашого міського господарства і інфраструктури. І нам би хотілося, щоб коштів виділялося більше на тротуари. Бо вони жахливі. Вони сьогодні не відповідають жодним нормам. І це показують люди. І ми це бачимо, ми це знаємо. На жаль, в тому числі наші підрядні організації, які проводять роботи, в тому числі Обленерго, який розкопує, проводячи кабеля, після себе дуже довго не відновлюють розкопки. Це і проблема. Це сьогодні звертається, не сьогодні, але люди, скажімо, місяць назад звертаються по вулиці Олександрії. Проведені роботи. Ми зупинили в минулому році проведення робіт по мощенню тротуарною плиткою. Асфальтуванням тротуару тільки через те, що в цьому році Обленерго мало би прокладати кабель. Вони проклали, і сьогодні там гравій. Пройти з коляскою чи самому пішки там практично неможливо. Тому треба наполягати, щоб наша всім дуже відома інспекція з благоустрою займалася цим питанням по ліквідації розкопок, адже це їхні безпосередні обов'язки. Гарно, дякую. Які ставите задачі перед собою найближчі роки? Як для себе ставлю завжди найвищі задачі. Я ніколи не шкодував себе,
І завжди той, хто зі мною працював, було важко працювати, бо ставилися високі задачі. Але разом з тим я завжди очолював процес. Я не говорив як замполіт, роби, як я сказав. Я завжди говорив як керівник, роби, як я. І я би хотів, щоб наш міський голова в тому числі говорив, роби, як я. На жаль, ми це бачимо, що дуже багато часу він проводить разом з нами у міській сесійній залі. І дуже багато їздить по світу, по Європі. Але ну, я особисто не відчуваю якихось таких, розумієте, прилив енергетичних і пропозицій про розвитку міста від поїздок, від кожного. Я побував за 11 років роботи у Чернівецькій міській раді, безпосередньо очолюючи Садівську районну раду, був тільки два рази. Я був на святкуванні Дня міста в Конін і був по реформуванню житлово-комунального господарства в Ризі. Я років 5 звідти приносив свої пропозиції і впроваджував життя тільки через те, що я побачив, люди були ну, приблизно нашого рівня розвитку в житлово-комунальній сфері і наскільки вони далеко пішли вперед. І те, що я говорю, перш за все, вони нас сьогодні чекають. По утриманню житлового фонду потрібно перш за все створити класи, навчити людей, а потім давати їм на утримання, створюючи житлово-будівельні кооперативи чи ОСББ. Люди, не знаючи, не маючи базових знань, будуть брати на себе відповідальність утримати житло. Це нонсенс. Перш за все треба навчити їх, а потім вже і ставити їх до виконання цих всіх обов'язків. На жаль, цього класу не збудовано до сих пір. Я про нього говорю багато-багато років. Так що робити в цьому випадку? Працювати і в тому числі депутатському корпусу, в тому числі наполягати і заступнику міського, який, на жаль, ну, не має досвіду роботи житлової комунальної сфери, але він досить освічена людина і він би мав, як кажуть, передувати цим всім і казати, шановні друзі, від цього ми нікуди не відійдемо. Це наші стратегічні питання, бо всі розуміють, що знову ж таки 1 липня не за горами, а там знову стоїть питання про відмовлення від жребів, які не будуть утримувати житловий фонд, а будуть створюватися управлінські компанії і ОСББ. А візини не там, а люди не навчені. І для того, щоб зараз вигравалися лоти по утриманню житла, хто туди піде? Знову ж таки, 10 чи 11 чи 12 жребів? Що ми тоді поміняємо? Вивіску? Так не має бути. Має бути навчання, має бути практика, а потім вже і керування безпосередньо. Має бути шлях, перш за все, ми йдемо до школи, вчимося, а потім вже йдемо на роботу. А це виходить, що ми без навчання, без змін, десь щось почули, поверхнево схватили там якісь слівки, да, вершки, і починаємо керувати утриманням житла. Ну так не має бути. Ну, я думаю, що це мають в першу чергу допомогти депутати от на своїх округах, на своїх виборчих округах, тому що люди безпосередньо за них голосували. Щодо об'єктів, це останнє запитання. На вашу думку, мають будуватися центральні автомагістралі, чи мають будуватися паралельно і якраз міжбудинкові проїзди, от маленькі вулички, якими от їздять чернівчани? Тому що от сьогодні стояло питання, як бачення департаменту ЖКГ, це треба будувати магістралі. А от люди можуть трішки почекати. Дивіться, для того, щоб будувати магістралі, перш за все, треба будувати мережі. І якщо у нас є вулиця головна, яка буде, щоб її реконструювати, треба буде не одну сотню мільйонів гривень від початку до кінця. Ну, я маю на увазі і Гагаріна, і головну, яка є основною магістраллю міста Чернівців. То там треба робити магістралі. Її треба робити по частинами, бо ми не можемо перекрити повністю основну. Це буде звичайно зрозуміло, що це буде довгобуд. Але її треба визнати частинами, її треба будувати. І паралельно, звичайно, треба будувати, в тому числі і міжбудинкові проїзди, які за останні роки багато робиться міжбудинкових проїздів, які за попередні роки на таке не звертали увагу. Треба робити в тому числі міжбудинкові і міжвуличні проїзди, які, як я вже говорив, мають 300 років, але вони сьогодні гравійні. Такі ж також треба робити. Треба робити пріоритети. Мале об'їзне кільце, громадський транспорт, магістральні вулиці, а потім вже і житлові масиви, де проживає основне населення. Співвідношення, яке має бути коштів? Ну, відсотків, співвідношення по відсотків. Я думаю, що 70 на 30. Ну, приблизно так. Це 70% це мають бути основні магістралі, це мають бути до основних соціальних об'єктів. І 30% на міжбудинкові проїзди, на внутрікварталь дороги. Дякую. Пане Юрію, ну, ми фінішуємо вже в нашій програмі, наша програма завершується. Є час звернутися до глядачів. Якщо є що сказати, будь ласка. На жаль, так багато ще хотілося сказати. Цей час наших передач є досить незначним. Але разом з тим хочу сказати, що
Ми повинні робити всі роботи разом. Ми повинні розуміти, що ми в одній лодці. І те, що беруть на себе величезну роботу сьогодні громадські організації, партійні організації, депутати, це добре, це правильно, це частина роботи, яку влада, виконавча влада, менше буде робити. І це призведе до того, що у нас буде, так як ми говоримо, як у мільйонниках у Сполучених Штатах Америки, там штат мерії до 20 чоловік. Тому що інші речі робляться не за бюджетні кошти, робляться організаціями підрядними, приватними і громадськими організаціями. І ми на цьому будемо мати величезну економію коштів. Це на сьогоднішній день це майже сотня мільйонів гривень, сотня мільйонів рівняка витрачається на бюджетників. Ну, сьогодні іншої системи немає, але ми повинні йти і робити ці всі роботи. Ламати цю систему, яка сьогодні неефективна. І те, що роблять сьогодні депутати в Чернівецькій міській раді, ламають цю систему. Так є супротив, так є непорозуміння, так десь і перегинають часом палкою депутати, бо дозволяють собі лишнього. Я погоджуюся на ці всі речі. Це також не повинно бути. Десь треба трошечки більш професійно ці всі речі робити. Але це треба розуміти, що мусить пройти час. Я розумію, що багато хто з депутатів більше не пройде в депутатські депутати, тому що маю приклад і знання інших країн. Всі знають Лешика Балашовича в Польщі. Він реформував Польщу. 15 років його ніхто не допускав влади, бо всі ображались на нього, бо він зробив боляче людям. Але ті реформи дали знання, дали вміння, дали сьогодні те можливість, що Польща сьогодні розвивається гарно, розвивається красиво, люди живуть гарно. Отакими речами повинні займатися, в тому числі депутати Чернівецької міської ради. Я вам гарно дякую. Дякую за цікаві діалоги. Я хочу нагадати глядачам, що гостем програми «Діалоги» був Юрій Бурега, депутат Чернівецької міської ради. Я вам гарно дякую за увагу. Будьте з нами, побачимось.